Добрий день, з вами супермаркет «Насіння», і сьогодні ми поговоримо про оригінальну упаковку від компанії Lucky Seed. На оригінальній упаковці від компанії Lucky Seed вказана інформація на трьох мовах: назва LS1309, кількість насіння в упаковці, маса 1000, партія, дата пакування, схожість, сортова чистота, насіння відповідає ДСТУ, оброблене тірамо. З іншої сторони упаковки вказано застереження щодо використання насіння та інформація постачальника. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.